Усім привіт! І сьогодні будуємо будиночок для гобліна. Цю ідею дала мені моя підписниця. І наш основний челендж – це щоб вся жила площа була під землею. Тож погнали! Не знаю, що з цього вийде, якщо чесно, через те, що це буде перший мій досвід будування такого будинку. Раніше я такого ніколи не будувала. І так, для цього нам потрібно що? Для цього нам потрібно так, щоб вхід хоча б був зверху. Тому давайте приступимо до будівництва, до планування і тоді перейдемо до оздоблення. І так, почнемо з того, що нам потрібно побудувати якийсь типу коридорчик. Це буде нашим входом в будиночок. Я планую, що ось тут у нас буде ще болото, тут буде вхід, і будинок буде розташовуватися десь ось тут. Тому будую десь ось тут цей вхід. І якраз під цим потрібно побудувати ще таку велику кімнату. Далі, нам потрібні сходи. І сходи потрібно поставити так, щоб вони виходили на поверхню. Як це відрахувати тоді? Блін, трошки вбік. Значить, це має бути... Я хочу, щоб вони були ось так. І тоді ось так. О, отак я хочу, щоб був вхід. Окей, тоді тут можна зменшити. І далі, що ми робимо, це забираємо ці стіни. Мені здається, це має спрацювати. Так, забрали стіни. І тепер ставимо дах от сюди. Але так, щоб не забрало воно нам сходи. Тому поставлю ось так. Підніму повище поки що. Підсуну сюди. І воно забрало все ж таки наші сходи. Ну окей, давайте, можливо, більше зробимо. Перемістимо ось так. І воно все одно забирає наші сходи. І так, в мене нарешті вийшло це зробити. Поставити сходи всередині криші. Але кришу я хочу зробити меншою. Ну окей, нехай буде більшою. Хочу змінити форму криші. По ландшафту у нас ще має бути болото. Я хочу, щоб воно було десь ось тут. Давайте відразу заліємо водичкою. І на цьому болоті я хочу зробити одну штуку, такий ніби місток. Для цього нам треба поставити якусь платформу. Ось так її сюди продовжу. Позабираю ці стіни. І у нас тепер є такий от непоганий місток. І давайте відразу надамо йому колір, щоб вже був якийсь хоч трішечки вайб. Можна зробити таким, таким, таким зеленим. Ну, мені здається, що або таке воно має бути, або реально якесь таке. Ну, поки що хай буде ось те. Окей, тут у нас буде місток. Для нього нам потрібні перила. Візьму такі, типу, якісь нейтральні. Ось так сюди. І, мабуть, що нам треба було б зробити такий от, таку от загорожу по всій території. Далі, треба ще попрацювати з ландшафтом. І треба зробити якісь такі, типу, як горбики і всяке таке. Наш будинок має бути під землею, тому я пропоную зробити ось такі от насипи. Поки мені подобається, як воно виходить. Тут ще зробимо. І ось тут теж. Далі, давайте переходимо до планування будиночку знизу. Ось ця кімната з сходинками. Я хочу, щоб вона була меншою. Наступна кімната. Я думаю, має бути така от велика зала. Десь приблизно ось така. Далі має бути спальня. Типу зона, як для кухні. Можливо, ще навіть буде якась одна дитяча. Ще нам потрібна кімнатка, де вони будуть зберігати якісь свої запаси, туалет. Ну, я не знаю, яка в них може бути ванна, але нехай буде і місце для неї. І тоді, значить, розпочинаємо з двору. Я зробила стіни трішечки вищими, тобто середньої висоти, щоб поставити ось ці двері. Мені здається, вони ідеально вписуються. Далі зробимо будинок в якомусь кольорі. Я думаю, що це мають бути якісь камінці, типу таких, або краще якихось, можливо, більших. Але давайте вже пошукаємо колір якийсь. Мені подобається ось такий. В дверях поміняємо колір. Нам потрібний дах. Я думаю, що нам можна вибрати щось по типу як зеленого, такого, щоб він не сильно виділявся. Дивіться, у нас ще є отака от, типу як під сіно якесь, але мені не дуже подобається, тому лишаємо це. Нам взагалі-то треба просфарбувати траву. Не знаю, яку нам робити траву. Мені здається, що така, в принципі, буде супер. Візьму трішки з квітами. Нам потрібна якась доріжка. Далі нам потрібно поміняти підлогу на мості. І мені здається, що нічого кращого за ці дошки точно немає. Подивіться, нарешті я можу використати оці от колоди. І вони прям класно сюди впишуться. На вулиці можна ще багато всього зробити і поставити. По-перше, можна поставити якийсь такий значок. Це от жаборіння. Пару от листочків. Все, оцю травичку поставили. Тепер поставимо ще ось таку от колоду.
Далі переставляємо всякі рослинки. Квіти сюди, мабуть, точно не підійдуть, а от камінці можна було б покласти. Давайте тепер ще покладемо, точніше посадимо якісь рослинки. Далі на вулиці нам ще потрібно пофарбувати трішечки ще ландшафт. Для того, щоб тут типу було таке ніби як витоптане місце, нам потрібно тут побудувати ще туалет. І так, насправді я би хотіла, щоб туалет стояв трішки діагонально, але не вийде через те, що сходи, вони просто не під'єднуються. Далі нам потрібно зробити дах малесенький зовсім. Вставимо якісь двері. Я би хотіла, щоб вони були отак от відкриті. Окей, хай будуть ось ці. Тепер робимо стіни. На підлозі у нас теж має бути дерево. Якесь таке хай буде. Ось так поки що виходить, мені здається, виглядає супер класно. І тепер що можна ще поставити на вулиці? Якісь ліхтарі, щось такого. Ще одну лавочку. Повішуємо качани. Давайте перейдемо вниз. Так, давайте почнемо з центральної зали. Я точно знаю, що я хочу, щоб тут був величезний камін. Але проблема в тому, що він зараз буде виходити ось так на вулицю. І нам таке не підходить. Окей, тоді переплановуємо весь будинок. Окей, тоді що в нас виходить? Тут виходить дуже велика вітальня плюс кухня. Тут буде їхня кладовка, коридор, спальня типу доросла, спальня дитяча, туалет. Все, давайте приступати тоді до цієї великої вітальні. І в кладовку я хочу, щоб в нас була така от велика арка. І так, будемо обирати підлогу. Підлогу обираємо одну ту саму на цілий будинок. Гобліни могли постаратися зробити щось прикольне, але давайте візьмемо таке. Мені здається, що це найкраще рішення. І нам потрібно зробити стіни в кам'яному стилі. Мені здається, ось ці будуть найкраще. Ці теж прикольні. Ці можна взяти і використати десь тут біля каміна, наприклад, в цій зоні. Далі нам потрібно облаштувати кухню ось тут. І що ми можемо їм запропонувати? Так, я хочу поставити цю штуку, бо мені здається, що воно могло б виконувати роль якоїсь там плити. Далі нам потрібні якісь поверхні, і я не думаю насправді, що вони користувалися б такими доволі типу нормальними класними поверхнями, тому я думаю, що поставимо просто такі от столи. Можна поставити, до речі, ось таку от корзину і поставити отаку от бочку. Нам потрібно десь мити нашу посуду. І я думаю, що це може бути отака от штука. Вікон нас нема, але ніхто нам не заважає зробити і повісити якусь типу таку от занавісочку. Ми можемо додати якісь такі от штуки, типу ось таких, тільки колір треба підібрати. Блін, як воно тут зі всім мечиться, воно тепер ні з чим не мечиться. Оці от шкафчики я би хотіла повішати десь сюди. Нам потрібні ще якісь штуки, в яких можна зберігати щось. А саме, шкафи, якісь полиці. О, ось це. І зроблю з нього таку, типу, прям цілу стінку, яка не підходить по кольору. Блін, та що ж це таке? І ще ось це додам. Такі от штуки можна теж додати. Куточок сюди. О, дивіться, що в нас ще може бути. Хай воно буде в спальні батьків. У нас є скрині. Вау, це те, що там треба. Скриня хай стоїть одна, друга. Далі хай стоїть якась така от штука. Нам потрібен стіл, до речі. Я думаю, що, блін, я не можу знайти потрібного мені кольору. Давайте виберемо стула до нього. Мені здається, ідеальні. Можна поставити якесь таке одне стуло сюди. У нас, по ідеї, мають бути якісь свічки на столі або лампи, щось таке. Типу ось такого. Ось так. Можна поставити ще декілька свічок. Далі нам потрібно зробити спальню для батьків. І це буде щось типу такого, я думаю. Замість комода скриня. Треба їм обрати якусь білизну. Мені здається, біла буде реально найкраще через те, що біла виглядає якось звичайніше, ніж сіра. Ще нам потрібно вибрати якесь дитяче ліжечко. Я думаю, буде ось така от малюточка якась десь ще. Я не знаю, мені хочеться додати оцю колисочку, до речі. Те ліжечко, а це колисочка. І для меншої дитини зробимо таке от ліжечко. Здається, для малої дитини дуже велика кімната, то, можливо, кімнату трішечки зменшимо. Дзеркала в нас будуть висіти. По-перше, в ванні. Ось тут. Ось таке. Що в нас ще є? Комоди якісь. З комодів я не бачу нічого такого, що могло би нам підійти. По вайбу тому просто поставлю для дитини ось такий от величезний шкаф. Нам треба диван. Це точно, це терміново.
Я думаю, ось такий чудово має справитися з цією ролью. О, ось таке от крісло більше схоже на якусь правду. І давайте його тоді поставимо з цього боку. І з цього боку ще поставимо. Так, переходимо до туалету. Подивіться, який у нас є туалет. Це геніально. І його можна, в принципі, поставити тоді от сюди. Зробимо для них ще один рукомийничок. Коротше, у нас є отака ванна. І вона підходить. Правда, тут є кран, але давайте уявімо, що його тут немає, бо його заховати в стіну нереально. І ось тут ще недороблена кладовка, але я думаю, що шкафчики на кухню ще, які нам потрібні сюди, і всякі штуки, якими я буду наповнювати кладовку, я знайду зараз під час того, як я буду шукати весь декор, через те, що просто буду ось так брати всі речі, ось так показати все, і буду йти просто по цьому, через те, що багато речей я просто можу реально десь упустити. А так я всі передивлюсь, всі переставляю куди треба, тому можете поки що насолодитися тим, як я це роблю. Поверненням. І що в нас вийшло? Давайте я вам відразу покажу, що в нас зовні. І так, зовні у нас вийшло ось таке от болото, ось така от територія і ось такий от будиночок. Також у нас є ще туалет з такою дивною кришою. Тут є дрова, сіно навіть заготовлене, місце для вогню, красивий міст через болото, лавочка, ліхтарики і віночок на дверях теж у нас є. Тепер давайте проведу екскурсію всередині, коли ми спускаємося зі сходів, ось тих, що ведуть нагору, ми потрапляємо в такий от будинок. Давайте проведу вас відразу в ванну. Дверей в них немає, тому в ванну просто такі от занавіски. Тут от така от невелика ширма, тут в них відерко, а точніше миска, для того, щоб тут можна було помитися. І отаке от велике дзеркало. Тут в них є рушники і щітки, і свічки. Є ось така от навіть дерев'яна ванна і ще відро для того, щоб туди ходити, в туалет, стільчик і ще допоміжна миска. Далі йдемо, виходимо звідси, і тут у нас є комод з різними квітами і травами, дзеркало і стіл для того, щоб писати якісь там листи. Далі йдемо сюди. Тут у нас зона кухні, і так як у них немає справжніх вікон, то вони поставляли собі отакі от несправжні вікна з картинами. Тут у нас є хліб, книга, свічка, якась картопля, відро і ще якісь трави. Також оця миска відіграє роль мийки. Ось тут у них є місце для приготування їжі. Бачите, там вже щось вариться. І отам от висять горщики, які просто сохнуть. Далі, тут у нас є місце для того, щоб також готувати їжу. Тут у нас така міні-кухня, поверхні всякі, для того, щоб можна було нарізати щось і так далі. Ну, такі, типу, робочі поверхні. На поличках тут є всякий посуд і годинник. Далі, коли ми заходимо ось в таку маленьку кімнатку, то бачимо, що тут просто є купу всього різного. І картопля, якісь і мішки, і якась бочка, якісь там баночки, приправи, оце от все. Тому що це в нас кладовка. Йдемо сюди. Тут у нас стіл для того, щоб всім разом їсти. Такий от великий довгий стіл. Тут у нас вже є хліб, свічки, квіти, яблука і свічник. Дуже класні стула тут, до речі. Тут у нас зона така, типу, якісь книги стоять, свічки теж там є. Є якісь баночки, гарбузики, якісь камінчики, свічки, отаке от всяке. Далі тут є скриня і є місце перед каміном. От тут вже, до речі, лежить якийсь зверточок. Тут є картина далі в цьому куточку, є якісь теж камінчики, якісь одіяло, плед і маленька люлька, колисочка. Ідемо далі і потрапляємо в кімнату до
дитини. Це дитяча кімната, тут є іграшки, ліжечко, якийсь такий маленький столик з іграшками. І також оце от вікно, щоб для дитини було веселіше трішки. І ще всякі коробочки, якась книжка в рамці. Далі йдемо в спальню до батьків. Тут є скриня з якимись кристалами, якісь дорогоцінні вази, рушники, багато свічок, ліжко, картиночка з лисичкою, до речі. Ще є отака от малесенька колисочка для якоїсь маленької дитиночки. От і все. Ось такий будинок у мене вийшов. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і пишіть коментарі, які б ще б челенджі або будиночки ви хотіли би побачити у моєму виконанні. Сподіваюсь, вам сподобалося, бо мені, в принципі, подобається. Але я розумію, що можна було б зробити краще, тому треба буде колись переробити такий будинок. Ну і мене дивує тут ця біла стеля, але, чесно кажучи, я не знаю, як робити стелю в сімсі, тому якщо ви знаєте, то пишіть. Буду вдячна вам за підказку. Всім дякую за перегляд, всім цьомкі-бомкі, всім пока!